Таксист-ґвалтівник. Днями до столичної поліції звернулася жінка із заявою про грабіж та зґвалтування. Розповіла, що викликала таксі, а коли їхали, водій зухвало напав на неї. Чоловік не лише поглумився, а й змусив перерахувати йому на банківську карту гроші. Звісно, що злочинця оголосили у розшук і дуже швидко затримали. У Києві затримали таксиста, якого підозрюють у зґвалтуванні дівчини кілька днів тому. Як розповідала потерпіла, вона зловила машину біля академмістечка. Потім водій зупинився у лісі біля Новоірпінської траси та зґвалтував її. Мало того, чоловік забрав телефон дівчини та змусив перерахувати собі на картку її гроші. Далі він просто викинув пасажирку та поїхав у невідомому напрямку. Правоохоронці передали прикмети злочинця не лише патрулям, а й до закладів харчування та хостелів. Це одразу дало свої плоди. З управлінь поліції дільничому поступила інформація про те, що особа з такими прикметами проживає в одному із хостелів, де було і затримано даного злочинця. Ним виявився 29-річний місцевий мешканець, який неоднократно мав проблеми з законом, він має дві судимості. Проте раніше чоловік займався лише крадіжками та шахрайством. Першу підозрюваний навіть не розумів, за що його затримали. За що задержано? За що задержано, да. Чесно, не знаю даже. Вспоминаю. Проте відмахуватись від звинувачень у зґвалтуванні та пограбуванні не було сенсу. Постраждала дівчина упізнала підозрюваного. Якщо є ця особа, будь ласка, вкажіть на неї. Так, це номер. Назвіть, будь ласка, номер. Це номер 3. Особа під номером 3. Так. Правоохоронці розпочали проти чоловіка одразу два кримінальних провадження – про пограбування та зґвалтування.